Хмельниччині масштабні навчання провели бійці однієї з бригад оперативного командування «Захід». Декілька тисяч військових вчаться вести оборонні дії, переходити в наступ, замінювати підрозділи, що втратили боєздатність під час виконання завдань. А бій вночі з залученням армійської авіації та підрозділів повітряних сил чимало бійців цієї бригади відпрацьовували вперше. Ця інженерна техніка прокладає шлях для підрозділів і проробляє проходи на мінних полях, аби військові виконали бойове завдання. А ось бійці протиповітряної оборони помітили загрозу з неба. Ворожі вертольоти. Екіпаж гарматно-ракетного комплексу «Тунгуска» знищує ціль. Основна робота – це припадає на навідника. Він включає собі апаратуру, виявляє ціль, отримує команду на знищення цілі і працює кнюпельним механізмом для самої поразки цієї цілі. На умовному полі бою кілька тисяч військових. Тут задіяли усі підрозділи, бригади і техніку. Головне – діяти як один механізм. Досвідом діляться з молодими бійцями. Вибрали найбільш підходящу позицію, де танк може зайняти оборону, де він може замаскуватися, щоб його не сильно було видно. І в разі його появи, особливо важкої броньованої техніки, знищувати її. Ми відпрацьовуємо всі навички, які здобули в зоні проведення операції об'єднаних сил. Самі глобальні питання, які ми відпрацьовуємо, це оборонний бій, наступальний бій і проходження маршу. Та найважчий бій уночі. У небі з'являються бойові літаки та армійська авіація. Гвинтокрили Мі-8 та Мі-24. Вони прикривають піхоту і обстрілюють ворога. Це, напевно, одне з найстальніших завдань – поєднані дій механізованої частини армійської авіації. Тобто командир через помічника вміє управляти авіацією, наводити авіацію, визивати авіацію. Військові тут викладаються на повну, вдосконалюють свої вміння на навчаннях, адже реальний бій помилок не пробачить. Вже скоро вони відправляться на схід боронити нашу країну від ворога. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV».